Мені дуже приємно, що сьогодні мені надали таку змогу тут виступати перед вами, поділитися своїми враженнями від участі у Малій академії наук. У житті кожної людини є дуже багато приємних подій. От, скажу особисто про себе, однією з таких подій для мене це стала моя дворічна участь у Малій академії. За цих 2 роки в моїй пам'яті збереглися виключно приємні, хороші враження і події, які пов'язані з Малою академією. Мала академія відрізняється від всіх інших шкільних конкурсів, в яких мають змогу виступати учні. Вона надає змогу не лише показати свої знання в тій чи іншій галузі науки, але й внести щось своє, щось нове, якесь своє дослідження у цю науку. Саме завдяки Малій академії кожен з нас на якийсь час міг відчути себе справжнім науковцем. Зрозуміти, що таке творити науку, і саме основне взяти у цьому участь. Однак Мала академія – це не тільки наша наукова діяльність, наша наукова праця. Це ідеальна можливість познайомитися з новими людьми, познайомитися з новими друзями, що є також не менше важливо. Тому сьогодні, маючи таку можливість, я хочу подякувати насамперед керівництву Малої академії, педагогічному колективу, всім науковим керівникам, які допомагали нам у написанні наших робіт і впевнено вели вас на мети. На завершення хочу привітати всіх учасників Малої академії, які тут присутні, з їхніми перемогами, з їхніми досягненнями. Тим, хто вже сьогодні закінчує свою участь в Малій академії, я хочу побажати нових перемог, щоб вони йшли вперед і ніколи не озиралися назад, щоб ця перемога в Малій академії не була для них останньою. І от хочу згадати слова Лесі Михайлівни, яка сьогодні сказала, що Мала академія – це досвід, який ми ніколи не забудемо. І напевно, що якщо ми навіть не пов'яжемо наше подальше життя з наукою, то цей досвід, ці події, які пережили ми тут за цих 2 роки, це залишиться в нашій пам'яті назавжди. Ну а тим, хто в 9-му, 10-му класі, хто буде продовжувати свою діяльність у Малій академії, то я хочу побажати лише одного – це міцного здоров'я, для того, щоб вони подальші роки змогли набагато покращити свої результати. Дякую за увагу.